просто був в сердечку від Ілка. Це металічний зонтик, розкривається в серці і закриває дилку. І воно практично має всякими сердечними клітинками залости, і його має почти бути не видно. 5-річний Ілля, якому всього кілька днів тому зробили надскладну операцію на серці, так пояснює свій діагноз та розповідає по-дитячому чи не всі тонкощі самої процедури. З його вуст це звучить зовсім просто, але щоб його маленьке серце стало здоровим, дорослим довелося докласти чимало зусиль. Лікувати треба було чим швидше. У хлопчика діагностували вроджену ваду серця. Загалом до 5% дітей з таким діагнозом щороку народжується в Україні. Є різні дефекти серця, та от дефект міжпередсердної перегородки діагностують найчастіше. Лікування потребує хірургічного втручання. Раніше, щоб провести таку операцію, лікарям доводилося розрізати грудну клітку. Та нині роблять її ендоваскулярно. Лікарям вистачає лише маленького надрізу на стегні, і через судину тоненька трубка дістане прямісінько до серця. Ось так проходить ця процедура, вже словами лікаря. Під контролем через травохідного еходатчику заводиться через такий катетер, заводиться оклюдер, і ось він відділяється. Ось він відділяється, він вже окремо від доставляючої системи. 16 мм дефект. Для маленького серця це дуже великий дефект. Металева парасолька, про яку розповідає Ілля, оклюдер, коштує близько 90 тисяч гривень. Таких грошей у сім'ї Купрієнко не було. Щоб вилікувати недугу сина, мамі Іллі довелося звернутися до благодійного фонду «Серце на долоні». Прохання допомогти дитині розмістили на сайті благодійного фонду. Благодійники також зверталися до меценатів, великих бізнесових організацій та підприємств. Скрізь просили про допомогу. І всього за кілька місяців вдалося зібрати потрібну суму. Лікар сказав, що через 6 місяців він буде цілковито здоровою дитиною. Фонд «Серце на долоні» допомогли в зборі коштів на оклюдер, який не дешевий. Коли я дивлюся на ці усміхнені очки, посмішку, і все добре. Велике всім дякую. Іллі першому провели операцію, слідом за ним до операційної доставили 6-річну Поліну, а потім 9-річну Яну. Три операції провели всього за кілька годин. Всі успішно і всі безкоштовно. Практично всі операції дітям в Інституті серця робляться безплатно. Другой вопрос, что на какие-то операции у нас хватает бюджетных денег, а на большую часть операций мы находим деньги с благотворительного фонда «Сердце на долоне». И вот такие дорогие устройства, в частности, покупает в основном фонд «Серце на долоні», передает в институт, и после этого мы уже делаем бесплатную операцию. Рятівним і для мами 6-річної Поліни став благодійний фонд «Серце на долоні». За 2 місяці зібрали гроші на операцію дівчинці. Провели її саме перед шкільними заняттями. Вже через місяць маленька Поля зможе піти до школи. Вияснили, що у нас пороб серця в февралі місяці. Ми у себе в Харкові походили по різним врачам, проконсультували. Ну, а потом нам рекомендовали Институт сердца в Киеве. Мы приехали на консультацию в апреле, а потом уже начали, узнав сумму, начали обращаться по фондам. Ну, это благодаря фонду, безусловно, потому что сами бы мы такую сумму так быстро не насобирали. Непосильною фінансово операція виявилася і для родини 9-річної Яни Крук з Рівненської області. Та з допомогою благодійного фонду дівчинку прооперували. Вже через місяць і вона зможе повернутися за шкільну парту. А після операції трошки боліло. Бігати багато не можна, їхати на ровери багато не можна теж. Втім, уроки фізкультури для дітей не відміняються. Лікарі кажуть, що оклюдери, які поставили в серця діток, витримають усе. Серйозно берегтися треба тільки перші півроку. Робити менше фізичних навантажень та приймати деякі таблетки. Всього кілька місяців тому Яна виглядала зовсім по-іншому, пригадує директор благодійного фонду «Серце на долоні». Я дуже хорошо запам'ятала, коли вони навіть робили фотографію, приїжджали, ми перший раз зустрічалися, у мене такі були сильні сині круги під очима. І от на другий день після операції, дитина просто розцвіла. От реально. Це мені дуже подобається. Все це було б неможливо без десятків тисяч гривень. У матерів 3 дітей, яких нещодавно прооперували, їх не було. Жінки виховують своїх чад самотужки, без тат. Саме таким от соціально незахищеним першочергово допомагають у благодійному фонді. Від початку його існування 2010 року вже 121 дитину вдалося прооперувати за рахунок фонду. Ще 56 дітям придбати необхідні дорогі матеріали, як от оклюдери.
Но для обычного украинца, даже в полной семье, собрать такие суммы, сколько сейчас стоит расходный материал, это, в принципе, практически нереально. Но, естественно, мы всем помочь не можем. В первую очередь мы помогаем социально незащищенным детям, то есть неполные семьи, многодетные семьи, дети-сироты. И сейчас у нас добавились еще, конечно, дети, которые имеют статус беженцев. У благодійному фонді «Серце на долоні» намагаються допомогти і повним сім'ям, у яких немає грошей на лікування. Його директор розповідає, неможливо відмовити батькам, які не можуть самотужки вилікувати свою дитину, бо ситуації можуть бути різні. Наприклад, тато-інвалід або ж сім'я живе виключно за рахунок домашнього господарства. На думку благодійників, діти найбільш соціально незахищені в Україні, тому їм необхідно допомагати першочергово. У благодійному фонді кажуть, здебільшого нині допомагають небагаті люди. 100-200 гривень надсилають на рахунки. Це небагато, але якщо таких небайдужих принаймні кілька сотень, за зібрані кошти можна врятувати життя дитині. Цього разу впродовж одного дня допомогли трьом діткам. Вже за кілька днів вони покинуть лікарню цілком здоровими, але в інституті серця роботи ще багато. Чотирьох діток із соціально незахищених сімей вже готують до операції на серці. Дорогі витратні матеріали для їх операцій знову ж таки вдалося придбати з допомогою благодійного фонду «Серце на долоні».